Привіт всім! З вами Дмитро Кирічок та портал «Музикант Укр». Дмитро Кирічок. Досьє. Концертний звукорежисер от Вінта. Концертний звукорежисер Тартак, Гайдамаки, Ролікс, Фіолет. Постійна співпраця з зірками українського шоу-бізнесу. Басист гуртів Гайдамаки, Фіолет. Басист Віктора Павліка. Композитор, саунд-продюсер. Власник студії Кейрек. Експерт, музикант Укр. Сьогодні в нас в гостях Корній Демидюк, і ми з ним поспілкуємось про укулеле. Корній Демидюк – режисер, актор, диктор. Стаж гри на укулеле – 4 роки. Як лікарняний клоун використовує укулеле в якості музично-терапевтичного інструменту. Модель укулеле PUC-20 відразу привертає увагу своєю витонченістю. З усієї палітри кольорів до наших рук попала саме чорна модель. Елегантний стиль, приємна ціна, матеріал полікарбонат додає фору в практичності. Легка вага, водонепроникність – це одні з багатьох переваг даної моделі. Належить до типу концертних укулеле. Якісні металеві кілки дадуть змогу гарно тримати стрій в будь-яку погоду. А тепер кілька вражень від нашого гостя. Привіт, Корній! Ласкаво просимо до нас на студію. Ми сьогодні розглядаємо укулеле від порталу «Музикант Укр». Що можеш сказати про цю модель? Ну, по-перше, чорний – це завжди стильно. Дуже приємна моделька, яка приємно лягає в руку. Вона блищить. І це лак. Це лак, да, зараз таке дуже схоже на концертний рояль чомусь. Інструмент простенький, світленький. При тому, що він чорний, він світлий, тому що завжди... Укулеле – це мажор, правильно казати, в принципі, укулеле. Якщо мені хочеться порадувати своїх близьких, рідних якоюсь такою стильною пісенькою, звичайно, можна взяти ось цей інструмент, він дуже легенький, його можна взяти з собою там, в школу, на роботу, в вуз, і десь там на перерві заспівати якусь пісеньку. Ви завжди подаруєте своїм друзям що-небудь незвичайне укулеле. Вони подобаються тим, що вона завжди мажорна, а в даному випадку вона ще й стильна. Чорний колір, він стиль, він пасує до будь-чого. Це може бути і сорочка, це може бути і якась отака штука з капюшоном чи без. Тобто, якщо ви стильна людина, цей апарат для вас. Як механіка тут? Механіка хороша. Звичайно, можуть бути супер-пупер, дорогущі різних торгових марок кілки, але в даному випадку за таку ціну абсолютно нормальний апарат. Ви, я думаю, що порадуєтеся тим, як він якось окулілька тримає стрій. Тут все дуже просто. Головне розуміти, яким чином настроювати, знайти тюнер, або якщо у вас ідеальний музичний слух, зразу послуху налаштувати, почекати якийсь певний час, це нормально, якби струни мають розтягнутися, і після цього ви будете грати і дарувати своїм близьким радість і щастя. Розкажи трішки про укулеле, звідки цей інструмент? Укулеле є декілька версій. Одна з версій – це те, що з'явилося на Гавайських островах, те, що називається гавайська гітара. Але мені подобається версія про те, що укулеле – це просто ліниві мандрівники, і замість того, щоб брати величезну гітару з собою, ну, гітара – це ж вона ще й важить, і великий об'єм займає. Зробили маленький урізаний варіант. 4 струни, всього лише 4 струни, це дуже просто, але це достатньо, там, одна, як іде, як бурбон, і... Ну, тобто три нотки і четверта там солююча. І ці мандрівники зробили собі такий спрощений варіант, який не треба там дуже супер-пупер настроювати, не треба багато з цим возитися. Все дуже просто і лаконічно. Власне, от як оце укулеле. Дякую тобі за рецензію. Прошу. Отже, тема сьогоднішньої нашої зустрічі була укулеле. Його можна придбати за посиланням в описі до цього відео. Ставимо лайк, робимо репост. До зустрічі!